чоловікові повідомили про підозру в умисному нанесенні тяжкого тілесного ушкодження. Суд задовольнив клопотання слідчого про обрання жителю Костопіля міри запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Поліцейські з'ясували, що зловмисник вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення грабежу та незаконне зберігання наркотичних засобів. Однак тоді відбував покарання зі спитовим строком. Тепер за скоєне чоловіку загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі.